Це Тернопільська міська дитяча лікарня. Тут у реанімаційному відділенні перебуває один пацієнт із підтвердженим діагнозом ковід. Медсестра цього відділення Раїса Романів виносить мішок із використаними масками, рукавицями та комбінезонами у контейнер. За її словами, перед тим, як викинути речі, їх замочують у дезінфікуючому розчині. Викидала мусор в контейнер з підозрою на ковід. Це не простий мусор. Це відходи, це халати, маски, рукавиці, все продезінфіковане, упаковане і викинуто сюди. Щодня у Тернопільській міській дитячій лікарні збирають від 5 до 15 пакетів із використаними засобами індивідуального захисту, каже заступниця медичного директора з лікувальної роботи з медсестринства Галина Юрик. Після того, як працівник здійснив дану маніпуляцію, чи то догляд за хворими, які знаходяться в стаціонарі, чи то забір на ПЛР-дослідження, працівник знімає костюм поетапно, так як це вимагає алгоритм. Після цього в нас є баки з дезрощеним готовим, ми замочуємо їх, витримуємо експозицію. Потім у нас є такі поліетиленові мішки, в яких ми складуємо вже використаний і обеззаражений одяг. І у нас є контейнер на вулиці. За словами Галини Юрик, двічі на місяць мішки із використаними індивідуальними засобами забирають працівники Київського товариства з обмеженою відповідальністю екологічні переробні технології, з якою підписали договір в кінці лютого. А це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Тут перебуває 8 пацієнтів із підтвердженим діагнозом COVID-19. З ними контактують за зміну близько 20 медпрацівників, каже головний лікар Ярослав Чайківський. За його словами, щодня використовують 40-50 комплектів захисних комбінезонів. Є спеціальні баки в інфекційному відділенні з кульками, які потім маркуються. От, відповідно, лікар, який виходить від пацієнта з боксу, він проходить спочатку, звичайно, через рамку, яку ми встановили на двох поверхах. Відбувається знезараження оцих комбінезонів, респіраторів і того одягу, який має медичний працівник із себе знімати. Поетапно роздягаються, знімають оцей комбінезон і все, що є зверху. І все йде в цей бак. Як повідомив Ярослав Чайківський, працівники Київського товариства з обмеженою відповідальністю екологічні переробні технології забирають контейнери щотижня. Договір із цим підприємством підписали на початку карантину у березні. Начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук розповідає, як утилізують використані засоби захисту у районних лікарнях, де лікують хворих на ковід. Кожний заклад заключив угоду з підприємством, яке займається такими біовідходами. Почали ми працювати з Монастирського району, тому що, як правило, ми бачимо, що Монастирський район – це район, який було найбільше поступлень. Так? І багато було скарг жителів, що значить навколо лікарні там валяються халати і так далі. Ну, це була дійсно неправдива інформація. А загалом всі засоби захисту, які були в вогнищі пораження коронавірусної інфекції, вони всі максимально відповідально складалися. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.